Ми підготувалися до такого сценарію. Якщо глянути на цифри цього літа, то завдяки нашим підземним сховищам і за рахунок повної інтеграції до європейської газотранспортної системи ми матимемо баланс енергоресурсів і отримуватимемо їх за справедливою ціною. Так, ми ризикуємо втратити доходи від транзиту і компонент безпеки, але водночас у нас не буде дефіциту палива. На газовому ринку ми відносно захищені, навіть реекспортуємо газ із підземних сховищ. Натомість на ринку електроенергії ми зараз залежні від імпорту з Білорусі. Якщо завтра з якихось причин постачання звідти припиниться, то на країну можуть чекати віялові відключення. З нами зараз на прямому зв'язку Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті в Америці. Пане Андрію, вітаю вас. Витаю. Ну что ж, вот Германия говорит, что они будут продолжать искать пути для диалога по отмене санкций против российского трубопровода «Северный поток-2». Уже надеются на то, что смогут договориться с Соединенными Штатами и с новой администрацией президента. Вот как вы думаете, все же, какова вероятность того, что США снимут санкции с проекта, если будет нейтрализована и уменьшена угроза остановки транзита российского газа через Украину? Такая вероятность вообще есть? Зараз тепер є специфічні санкції, які адміністрація нова перевіряє. Ми бачили, що був офіційний рапорт до Сенату, який був приписаний у законі, що треба від початку року до пів лютого перевести до Сенату, чому мусить бути санкції, чому не мусить бути санкції щодо Північного потока. І там, на жаль, я кажу, на жаль, для активістів українців тут, що вони тільки рекомендували санкції проти одної компанії. А декотрі інші в Сенаті вже готові, щоб докладніше були ті санкції на більш компанії, які розбудують. Вони розширили ті санкції, щоб не тільки для тих, що будують фізично, але за тих компаній, які видають забезпечення чи фінансові допомоги до Північного потоку. І зараз тепер в Сенаті є більшість, я би казав, сенаторів, щоб хотіли побачити розширення тих санкцій. Але зараз тепер президент Байден хоче взяти трохи часу на перевірку. А скажите, все же, к какой позиции больше склоняется сам Байден и его администрация? Они попытаются в этом вопросе быть более гибкими, пытаться каким-то образом наладить отношения с Германией и их не испортить? Или же все-таки такое давление на «Северный поток-2» продолжится, в результате чего завершение его будет невозможным? Головне для президента Байдена є співпраця. Він хоче мати дуже велику різницю від минулої адміністрації, тобто президента Трампа, і в його думці президента Байдена вернутися до часів, коли Америка очолювала Світову сімку чи інші міжнародні склади. Не тільки сама, що Америка скаже, буде санкції. Тобто ми бачили, що нині вранці, що вони оголосили з Америки, що такі самі санкції, що ЄС передав проти дії, що Росія дала на Навального. Так. Що на нині, то Америка підрівнилася на таких самих санкціях. Це є менш-більш політичні санкції, але важливо для ЄС побачити, що Америка хоче співпрацювати. Найважливіше, я розумію, що Північний потік – це є терміново для України. Україна не може пропасти тих фондів, що приходять через газтранзит. Але так само ми чекаємо на доступ до НАТО, доступ до інших міжнародних складів. Я думаю, що Америка не хоче сама працювати. Я кажу зараз тепер президент Байден, але вона хоче мати домовлення з ЄС і з Німеччиною так само, що вона допустить, щоб Україна отримала МАП, що вона допустить, щоб Україна більше включилася до ЄС. Це не є тільки справа одна Північного потоку, але ціла стратегія, як Україна зв'язається до Заходу.
Ну вот вы упомянули санкции, которые сегодня утвердила Соединенные Штаты Америки против 7, если я не ошибаюсь, высокопоставленных лиц за отравление Алексея Навального. У нас пока что только такая новость. Может, у вас есть какие-то подробности, против кого именно будут применяться эти санкции? И я так понимаю, что это такие персональные санкции. Насколько они могут быть эффективными? Ну, персональні санкції найлегші. Вони тільки сам президент може оголосити, що будуть такі санкції. Найважливіше для України, і я думаю, для активістів з Америці, є такі санкції, які є приписані у законі. Так як будь-які закони, санкції щодо Північного потока, чи про Крим, чи про, я кажу, про анексію Криму. Бо зараз тепер є новий закон, що пропонують приписано в законі не відзначити цю анексію. А так само, що діється у Донбасі. Ми б хотіли, щоб санкції були приписані в законі. Тобто не тільки один чоловік вирішить, чи буде, чи не буде. Може мати іншу думку з одного ранку чи другого. Але щоб мали в законі, щоб забрати ті санкції, це б взяло більшості Сенату, Конгресу, і тобто цілий голос Америки тоді відзначив, що діється в Україні. Ну, Конгресс США в 2017 году уже принимал закон о санкциях против России. Там мощнейший санкционный механизм против России был там прописан, но этот закон блокировался администрацией Трампа. Все же при Байдене, как вы думаете, будет ли реализован и имплементирован этот закон? Я думаю, не тільки через Байдена, але так само голоси у Сенаті, які очолюють комітет в Сенаті з міжнародних справ, тобто сенатор Менендес, великий друг України, який відвідав Україну, знає теми України, сам мав зустрічі з Мустафа Джеміловим. Він розуміє, що діється зараз тепер у території. І щойно мав дуже важливі інтерв'ю цього тижня, що він хоче мати розмову з Байденом, як в Сенаті бачать, що треба тиск мати проти Росії. То це не є тільки зараз, що є зміна адміністрації, але що була зміна в Конгресі так само, хто тепер очолює різні комітети. И вот что еще хотела спросить. У нас вот недавно появилось такое информационное сообщение, что Офис президента Украины готовит телефонный звонок с президентом США Байденом. Вот как вы думаете, почему этот телефонный звонок готовится только сейчас? Почему он не состоялся раньше, например? Знову повертаємося до минулої системи, з яким це не буде так, як коли президент Трамп став президентом і будь-хто, що знайшов його мобільний телефон, міг йому задзвонити. Це все йде через Держдепартаментом. Вони, коли перед мали розмову з президентом Путіном щодо угоди ядерних зброї, вони підтвердили, що вони перше будуть говорити з Великою Сімкою всіми, і тоді з ним. Але він ще не мав формальну розмову з Росією про інших справ. Це було тільки точніше щодо ядерних зброїв, і трохи говорив про Україну так само. Але ми бачимо, що зараз тільки щойно цього тижня він мав відеорозмову з Канади. Це сусід у Америки. І тільки зараз нині вони домовилися, коли мати таку відеоконференцію. Так само буде мати цього тижня з Мексико. І тоді по черзі з Англією і інші дуже близькі друзі. Але я можу сказати, навіть щоб були розмови з Путіном щодо тих ядерних зброїв, ми бачимо, що він ще не мав, тобто президент Байден не мав пряму розмову з президентом Китаю. То є різниця, з ким він ще говорить, але він піде через черзі, як історично було в Америці, що найближчі друзі, тобто ЄС і інші країни, може Японія, Австралія, і я би думав, що Україна було у перші 20 голосів, з яким він говорить. Байден пришел к власти с лозунгом «Америка возвращается». Как
это будет проявляться в ближайшей перспективе? Я думаю, що так як ми знаємо, Байден дуже займається закордонними справами. Так, є багато проблем зараз тепер в Америці, він би хотів тут нову економію розбудувати, але він є чоловік, який очолював комітет в Сенаті міжнародних справ понад 10 літ. Він відвідав Україну понад 5 разів. Коли він був віце-президент, навіть не що відвідав перед тим, він хоче відвідати Велику Сімку, він хоче знати персонально всіх у Великій Двадцятці. Він хоче відвідати країну. На жаль, зараз тепер є цей ковід. І не знаю, чи ми б дуже хотіли побачити, щоб президент Америки вернувся до території України якнайшвидше, бо ми ще не мали таку нагоду аж у 9-му році. Але я би думав, що президент Байден не тільки хоче відвідати українців при ті міжнародні склади, чи то ООН, чи Велику Сімку НАТО цього літа. Він також хотів створити новий склад демократії по цілому світі, які в його думці би збиралися у Вашингтоні, лідери цих демократій, які, я би згадав, Україна була досить важлива тоді. Але ми побачимо, коли цей ковід нарешті на спокій, щоб і міжнародні сходи не могли статися. А какова все же вероятность того, что Жозеф Байден присоединится к саммиту Крымской платформы, который планирует уже провести в августе месяце 23 числа, в День независимости Украины? Ми бачимо, що від самого початку секретар Держдепартаменту згадав цей Кримський платформ, якнайшвидше, коли він став секретар Держдепартаменту. Я думаю, що це досить виразно нам пояснює, що це є важливе для Америки. І так само, що сам Байден зголосив, ми не мали в Америці заяву про окупований Крим від Білого дому на цілий термін Трампа. Це цілий вийшло від Держдепартаменту. Сам Байден видів на 27 лютого заяву в його ім'я щодо окупований Крим і що Америка підтримує Україну і звернення Криму до України. То ми бачимо вже, що навіть коли він мав виступ через цей відеомережі до конференції Мюнхен, він сам визнав Україну у першій половині його промови. Так. Ми бачимо досить виразно, що Байден хоче говорити і згадати Україну. Дякую дуже, пане Андрію. Чохсаглнс. Андрій Добрянський був з нами на прямому зв'язку, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті в Америці.